Ми не знаємо, що таке космостабір. Немає правильної відповіді, що таке космостабір. Але точно є відчуття, що це дуже жива, рухома штука. Не знаю, контекст, поле. І круто сприяти цьому руху. Це ж рух. Так, да, табір починається до табору, з очікування табору, і це очікування, воно теж має свою силу і там красу. Космостабір — це люди, все будується від людей. Тобто, якщо це гепенінг, то дати це середовище, умови і люди. А люди — це не так, що воно... У нас є два центри обробки інформації. Є, грубо кажучи, думка, мозок, і є, грубо кажучи, чуття, дух. І от можна, наприклад, твори мистецтва, як це, наприклад, опери Влади Троїцького, то їх думкою не сприймеш, але можна приймати чуттями, духом. Тобто там як губка працюєш, ти вбираєш, воно тебе заходить, не треба описувати, раціоналізувати, розкласти. Воно пропускаєш, воно має вплив, уходиш, ходиш, носиш і за якийсь час. Зріває і дає такий вже туди для думки, для іншого центру обробки, да. Місто буде місто, яке може взяти паломники, нічого не змінило з минулого року. Так і є. Да, тих, які я мухую, знаєш, там буде. Люди. Всі приїжджають зі своїм, і потім воно разом собі змішується, як колись казав Вінь Закорнічук, що ти ніби подорожуєш, але не в географічному просторі, а в просторі серед людей. А як казав Володимир Єрмоленко, типу, що тільки порівнюючи себе з іншими, ми можемо розуміти, хто ми. Я думаю, це мати чим ділитися. Це супер топ. А якщо ти приїжджаєш пустий? Ну як пустий? Пустий, тупо життя викинуло на бати. Та в тебе є досвід того, як життя викинуло тебе на бар. Ним можна поділитися. Море, природа, священний берег, пісочок, сосни, дуже топово. Вода до горизонту, так, що можна дивитися заходи сонця, аплодувати сонцю, коли воно сідає. То це вже є апріорі таке середовище, яке вже здає трошечки інші ще поведінкові умови. Навіть того, що це природа, це не місто. Де ми просто навіть можемо звикнути ходити кожен день по Подолу. А це не Поділ, ну це не, ну це біжжя. Типу, і воно виходить, що це більше міняється декорації. І причому вони якби не то, що міняються, а вони якби зникають декорації там. І то вже є певний чуттєвий контакт із тим, що є, наприклад, тим самим представником, що і ми живого. Всі беруть участь у створенні. І тільки чим більше береш участь у створенні, тим більше не пропускаєш. Це ж рух.